Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Експериментальне кільце на перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських у Тернополі планують замінити на постійне. У Підволочиській школі з 2017 року не завершили реконструкцію спортивного майданчику. Чому так сталося, з'ясовували наші кореспонденти. У Березолі відбулося театралізоване дійство про правила дорожнього руху. На виставу прийшли 600 тернопільських школярів. Експериментальне кільце на перехресті вулиць Хмельницького, Крушельницької та родини Барвінських у Тернополі планують замінити на постійне. Про це сьогодні повідомив начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, проєкт передали на погодження до поліції. Ми біля Двохаркового мосту у Тернополі. За моєю спиною експериментальне транспортне кільце, встановлене місяць тому. Ми запитали водіїв, чи потрібне воно їм. Водій Степан Радецький – тернополянин. Каже, мешкає неподалік від кільця. Дуже класна розгрузка транспорту, дуже класно. Але просто треба, щоб люди знали знаки, завчасно поставлені, щоб люди розуміли. Бо в нас не привикли в Тернополі їздити по кругах. Бо є люди, які просто не знають, що він має на кольцу пропустити, чи він не має пропустити. Бо тому і вони, ті люди, які можуть йти, вкараються, що не хочуть, щоб було кольця. Коли вихідні дні, мало транспорту, воно дуже прекрасно працює. Але коли починається ранковий потік транспорту і вечірній, це велике гальмо. Бо коли раніше там працював світлофор, другий, то він відсікав частину транспорту і пришвидшував потік. Бо всі люди, які їхали на зелений колір, вони їхали досить швидко. Зараз всі машини зменшили швидкість буквально до 3-5 кілометрів. Відповідно, всі вони то один з одним узгоджують право проїзду. Але в кінечному результаті це спиняє потік. Також ми запитали пішоходів, чи зручно їм переходити дорогу поблизу кільця. Незручно. Можна світлофор, ну тут його не вистачає. Дуже, мені здається, розгублюєшся, не знаєш, куди переходити. На цій ділянці дороги світлофорів не буде, розповів начальник відділу технагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. За його словами, дозвіл встановити постійне кільце мають дати поліцейські відділу безпеки дорожнього руху. Перенесена контактна мережа, збільшено радіус цього обмежувача кола. І зараз проєкт знаходиться на погодженні в поліції. Після проходження погодження з поліцією буде проведена експертиза проєкту. Буде заключена угода управлінням житлово-комунального господарства з підрядником. І будемо приступати до влаштування постійного кільця. Це мається на увазі, поставимо бордюрний камінь в межах, визначених зараз експериментально. Нанеситься замість жовтої, вже верніше по жовтій піде біла розмітка фарбою. Світлофори на даний час в мигаючому режимі, але їх не буде включатися, тому що пішоходи повинні знати, що вони, коли ступають на дорогу, їх пропускає будь-який транспорт. Речниця патрульної поліції області Катерина Басалига прокоментувала проект так. Його зробили для того, щоб розвантажити кільце, для того, щоб легше було транспортним засобам, для того, щоб зменшити аварійність на дорогах в загальному. Цей проект наразі на стадії розгляду у відділі безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Тернопільської області. Вже деталі, що там буде надалі, повідомимо згодом. Рішення встановити експериментальне кільце прийняли 7 серпня на засіданні виконавчого комітету Тернопільської міськради. Встановили його 9 серпня. Кошторис робіт з облаштування кругового руху на цій ділянці – 600 тисяч гривень. Про це повідомив начальник відділу технічного нагляду Тернопільської міськради Олег Вітик. Конструкція кільця складається із 25 спеціальних тимчасових блоків, на встановлення яких з бюджету міськради виділили 37 тисяч гривень, повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. В аварії у Бучачі травмувався 17-річний водій мопеда. Його з черепно-мозковою травмою та забоєм кісток тазу доставили до Бучацької районної лікарні. Про це повідомила диспетчер місцевої швидкої допомоги Оксана Лущук. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько 12-ї години біля Бучацької пожежної частини, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. На місце події виїжджала слідчо-оперативна група. Як встановили правоохоронці, 17-річний водій придбав сьогодні мопед і вирішив його випробувати.
під час того, як він його випробовував і здійснював маневр обгону, не пересвідчився в безпечності цього маневру. Він не помітив, що автомобіль, який він обганяв, тягнув на буксирі трактор. Коли він його обігнав, він врізався в троси, яким був прив'язаний автомобіль «Сітроен», а потім вдарився до цього автомобіля. Інформація про дану подію внесена до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень. Працівники поліції проводять перевірку по даному факту. У Підволочиській школі з 2017 року не завершили реконструкцію спортивного майданчика на вулиці Морозенка, 8. Про це розповіла директорка цієї школи Марія Добрунова. За її словами, за проєктом мали бути бігові доріжки, глядацькі трибуни, спортивний інвентар для ігрових видів спорту. Зроблено підготовчі роботи та поле зі штучним покриттям. Чому так сталося, з'ясовувала Марія Котенко. Це спортивний майданчик Підволочиської загальноосвітньої школи, який почали ремонтувати у 2017 році. Шестикласник Остап Симан розповідає про урок фізкультури. Хлопець грає у футбол та ходить на заняття із вільної боротьби. Ми знімаємо спортзал ЮСША, також в парку ходимо. Це дуже зручно, тому що поки ми дійдемо на стадіон, вже півроку пройшло, а пограти не годно. Сергій Дрейко 20 років працює вчителем фізкультури у Підволочиській школі. Займаємося, в нас є спортивна школа, має спортивний зал. Спортивна школа. Ми як в оренду беремо, і ми до півтретьої маємо там можливість займатися. На жаль, вже надалі ми там не маємо можливості займатися, і нас практично сьомий урок він випадає. Тут був майданчик старого типу. Тут була волейбольний, так простий, то як ґрунтовий був і футбольний майданчик. То ми тут займалися. Це ні старого, ні нового, на жаль. Вартість робіт з реконструкції школи близько 2 800 000 гривень, розповіла директор цієї школи Марія Добрунова. Зовсім небагато зробили, як бачите. Побудовано лише штучне покриття зроблено стадіону. Тут деякі є наші такі зауваження серйозні. В принципі, нас і ніхто не питав, як і що, не прислухалися до нашої думки, але це Бог з ним. І ми зіткнулися з тим, що вже 2 роки ніякого будівництва не ведеться. Майданчик стоїть, коли ми зверталися, нам відповіли, що йде кримінальна справа, ідуть якась тяжба судова. Начальниця відділу освіти Підволочиської селищної ради Світлана Мотика розповідає про проект. Влітку 2017 року замовником виконання робіт по капітальному ремонту спортивної площадки по вулиці Морозенка було визнано управління капітального будівництва. Далі 2018 рік розпочався. До нас звертається підрядна організація, яка би не мала до нас звертатися, тому що ми її не наймали на роботу, ми з нею договорів не підписували, про те, що ціни подорожчали, особливо на метал, і їм не вистачає коштів для завершення даних робіт. Зі свого боку, я як начальник відділу освіти, голова селищної ради Віталій Дацько і директор школи Марія Анатоліївна Добрунова кілька разів спілкувалися із замовником, тобто з УКБ. Нам пояснили, що катастрофічна ситуація із цінами, і ми мусимо ще перерахувати, тільки невідомо відповідно до чого. Спочатку ціна озвучувалася 500 тисяч, потім ціна озвучувалася 1 000 000. Начальник управління капітального будівництва облдержадміністрації Віктор Кузяк прокоментував ситуацію. Неодноразово було оголошено на всіх нарадах, що проект нереально дофінансувати. І особисто голова ОТГ Підволочиська сказав, я буду дофінансувати. І від цього він відмовляється на сьогоднішній день. Їм потрібно було відкоригувати проектно-кошторисну документацію, пройти повністю всю експертизу по цінах вже нових. Постійно на всіх нарадах їхні представники Підволочиської ОТГ були присутні. І треба це привести до кримінальної відповідальності, тому що громада подала неправдивий, нереальний документ в 2017 році. За це вони повинні понести кримінальну відповідальність, тому що подали в 2017 році по цінах 15-го. І ми подали в слідчі органи звернення, їх повинні судити. І вони повинні відповісти перед громадою, чому вони обманули і громаду, і обласну адміністрацію, подали неправдивий проєкт. Заступник селищного голови Підволочиська Володимир Витрикуш розповідає, громада 6 травня 2019 року зверталася до Кабінету міністрів України щодо завершення будівництва. Відповіді не отримали. Ми бачили, що ситуація заходить в певний глухий кут.
ми бачили, які процеси проходять. Тому, звичайно, що ми не могли бути, не стояти осторонь, були б, бути бездіяльними. Ну і знову ж таки, я вам хочу показати текст звернення до Кабінету міністрів України, який прийняла Підлучиська селищна рада, це є офіційна позиція, і депутатів Підлучиської селищної ради, які відображають думку всієї громадськості, де ми розкрили суть даної проблеми, ну і попросили, оскільки все ж таки там є значна частина і державних коштів, і місцевих коштів, розібратися в цій ситуації. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. У Підволочиській школі зараз навчається 558 учнів, повідомила Марія Добрунова. Про дорожні знаки та як правильно переходити дорогу розповіли учням перших і других класів тернопільських шкіл працівники Центру творчості дітей та юнацтва. Вони підготували театралізоване дійство «Пригоди в країні світлофорії». Переглянути виставу прийшли 600 учнів, повідомив завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний. Бачив виставу Богдан Боденчук. На виставу із вчителькою початкових класів Валерією Пилипчук прийшла учениця 1-го Б-класу Тернопільської школи номер 7 Евеліна Чеканова. Дівчинка розповіла, які знає правила дорожнього руху. Я з вами за руку йду і дивлюся, де машина, чи їздять машини чи ні. Треба стояти, коли червоне світло, коли жовте, треба підготуватися, а коли зелений, то можна йти. В школі ми також вивчаємо правила дорожнього руху, в шкільній програмі і позаурочний час. У нас є і вистави, ми робимо і самі сценки, вивчаємо з дітками і розмальовки, розмальовуємо і малюнки. Вивчаємо протягом всього навчального року в першому класі правила дорожнього руху, а далі їх повторюємо. Перед початком вистави інспектор патрульної поліції Ігор Євасів розповів дітям про правила дорожнього руху. Дітям потрібно пам'ятати насамперед про те, що коли є регульований пішохідний перехід, тобто є забороняючий сигнал світлофора, так червоний і зелений, який дозволяє їм рух. Це обов'язково потрібно пам'ятати. Також, якщо є нерегульований пішохідний перехід, потрібно обов'язково дивитися по сторонах. Спочатку вліво, вправо і ще раз вліво. Не потрібно відволікатись на мобільний телефон, переходити, слухаючи музику в навушниках, там, чи переїжджати велосипедом, скейтом, роликами, чи будь-яким іншим транспортним засобом, так, які використовують діти. Працівники та учні Тернопільського центру творчості дітей та юнацтва на сцені показали школярам, як переходити дорогу та розповіли про знаки дорожнього руху. Ходимо по моєму сигналу. Я тут полежу, а ви біжіть. Ні, ти відбереш мішолу. Ні, тут нікому не можна довіряти. Участь у театралізованому дійстві «Пригоди в країні світлофорії» взяв 9-річний Любомир Новак. Хлопець розповів, яку роль грав у виставі. Сьогодні я виконував роль хлопчика, що хоче потрапити до школи, а зупиняв я скрета, тому що він поламав світлофор і думає лише про свій жолудь. Це знак «Стоп». Він показує, що... От, наприклад, ти на дорозі, є знак «Стоп», то ти маєш зупинитися. Завідувач відділу Центру творчості дітей та юнацтва Микола Підколодний у виставі «Грає лева». Чоловік каже, готували виставу разом із співробітниками та дітьми місяць. Розповів сценарій вистави. У нас загубився зелений колір, діти не могли перейти дорогу, і ми його всі дружньо компанією, різними звірами, пригодами шукали. Всі правила, які ми сьогодні їм розказали, вони надзвичайно їх формують так, щоб вони знали, що і як треба діяти в різних ситуаціях на дорозі. Вистава тривала годину. Богдан Боденчук, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. У вересні відбувається один з етапів всеукраїнського місячника безпеки патрульної поліції «Увага, діти на дорозі», який розпочався 20 серпня і триватиме до 20 вересня. За словами Миколи Підколодного, вистави про правила дорожнього руху Центр творчості організовує 15 років поспіль на початку навчального року. Тернопільський мандрівник Володимир Стус розповів, як економно подорожувати та вести тревел-блог в Інстаграмі. На зустріч з хлопцем прийшли 20 дев'ятикласників Тернопільської школи-ліцею номер 9. Зустріч, яка тривала годину, Володимир Стус розпочав з репрезентації сторінок свого інтернет-блогу. Кожну світлину коментував. Це вже Хмельницька область. Це раніше, оце все, що ви бачите, вода, це було село. Його затопили.
Юлія Сапожак мандрує і викладає фото з подорожей в інтернеті. Особисто я від Володимира Стуса дізналася, як дуже класно, як можна стискати свій бюджет, щоб не дуже дорого подорожувати по різних країнах, навіть містах. Якщо ти виставляєш навіть якийсь пост про те, що мандруєш, то тобою цікавляться інші люди, які теж мандрують. І, можливо, в них навіть тоді з'являється більше досвіду, і вони можуть тебе запрошувати теж в якісь свої мандри, і ви починаєте подорожувати разом і таким чином працювати. І, можливо, це буде вашим майбутнім захопленням, бо навіть роботою. Аліна Висоцька каже, після зустрічі з Володимиром Стусом теж буде розповідати про свої подорожі у власному блозі. Я б хотіла поділитися своєю інформацією і досвідом з читачами, які за мною стежать, щоб люди могли розширити свої уявлення взагалі про Україну. В своєму блозі я би хотіла розказувати про те, що я сьогодні почула, і додавати свою якусь інформацію, і мандруючи, наприклад, містами України, навіть взяти ту саму Одесу. Я б також хотіла розповідати про те, що мені сподобалося, і ділитися своїми враженнями. За 2 роки Володимир Стус відвідав 7 країн. Про свої подорожі розповідає в Інстаграмі. Тепер ділиться досвідом тревел-блогерства з дітьми. Найголовніше – це потрібно отримувати досвід. Потрібно пробувати жити так, як вам зручно, і пробувати отримувати свій власний досвід, свою власну історію будувати. Не використовувати, не просто жити, копіюючи когось, а от перевіряти все. Колекціонувати емоції і колекціонувати досвід. Зараз молодь, вона більшість подій цікавих в них в інтернеті, а не в житті. От я стараюсь людей нагадувати, що життя, інтернет має доповнювати життя, а не життя є причиною, чому ти йдеш в інтернет. Бібліотекар Надія Качуровська розповіла, чому вирішили організувати таку зустріч. Діти дуже багато часу зависають в інтернеті сьогодні. Вони активні користувачі соціальних мереж, і для них дуже важливо, щоб дати інформацію, що потрібно шукати в інтернеті з великою користю для них, щоб було прочитане. І мандрівка, так як вони молоді люди, вони будуть подорожувати. Вони мають знати, що потрібно для мандрівок, які у нас є блогери. Вони можуть з ними поспілкуватися. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Володимир Стус – тернопільський мандрівник, блогер. Хлопець відвідав 7 країн. Це Монако, Туреччина, Німеччина, Польща, Чехія, Грузія та Греція. Його сторінка в Інстаграмі має понад 6 тисяч підписників. Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора.